завершується ера радянської міліції з вступом в дію цього закону. Вона формально завершується, ну і значною мірою ідеологічно завершується. Тобто прийняття цього закону – це спроба внести нову ідеологію в роботу правоохоронного блоку, блоку боротьби з злочинністю, забезпечення правопорядку за тим розумінням, яке функціонує в демократичних країнах, в країнах Європи, американському континенті. Тобто йдеться про спробу. Йдеться про декларацію започаткувати роботу за новим форматом. Це не означає, що з 7 листопада ми будемо мати нову поліцію. Це не означає, що ми будемо мати інший характер роботи. А з тієї простої причини, що це надзвичайно складна сфера. І привести в порядок в тому, в тій мірі, аби громадяни відчули, що вони живуть за новими правилами, і органи правопорядку відносяться до громадян і до своїх обов'язків в інший спосіб, я думаю, що поки що не доводиться. Ще треба пройти певний шлях в цьому напрямку. Для того, щоб врегулювати питання, пов'язані зі званнями, пов'язані з посвідченнями, для цього потрібно 2-3 розпорядження на рівні міністра чи на рівні Кабінету міністрів. І це питання врегульовується дуже швидко. Тут такої великої проблеми немає. Буде, безперечно, цей от перехідний період, хоча закон не вступив в дію, але перехідний період переходу із одного стану в інший стан, він, безперечно, займе якийсь час. Коли ми говоримо про цей стан переходу, про формування поліцію і згадуємо патрульних поліцейських, то я би хотів би наголосити на наступному. Патрульні поліцейські чи система патрульних поліцейських – це важлива складова роботи поліції, але це зовнішня складова. Це складова, яка знаходиться на фасаді, яка знаходиться не всередині, не внутрі, на фасаді. Підкреслю, що це, безперечно, важлива складова. Чому? Тому що це той корпус поліцейських, які контактують з населенням безпосередньо. Тому ця частина є важливою. Але вона не є визначальною. Визначальною є та частина органів правопорядку, які займаються встановленням фактів правопорушень, які розслідують правопорушення, які направляють результати розслідувань до суду, які контактують з органами прокуратури, з органами Служби безпеки. От саме ця складова є основна. Вона визначає, чи встановлюється право і справедливість, чи не встановлюється. В цій складовій, на жаль, поки що змін, які очікує суспільство, змін немає. Є встряска в системі переформатування і міліції, і прокуратури. Дійсно, дуже серйозною є проблема переходу старих кадрів в новий формат, перетестований формат. І ця проблема зараз досить гостра і для прокуратури. Ми знаємо, масштабно по всій країні проходить конкурс по відбору на 700 нових посад прокурорських. І те ж саме відбувається в органах поліції. Кожен, хто проходить цю і переатестацію, і нову перевірку, він, ну, я би так сказав, переважна більшість, не кожен, а переважна більшість не зовсім розуміють, а що нового буде в роботі нових служб, чи прокуратури, чи поліції. В цьому дуже серйозна проблема, тому що декларувати такі слова, як прозорість і відкритість, насправді це не складно. Потрібна не прозорість і відкритість, потрібна законність, потрібно відповідності до права, ефективно і належно працювати. Ми будемо мати наступну ситуацію в зв'язку з прийняттям цього закону. Перша ситуація буде стосуватися режиму застосування спеціальних засобів. Тобто поліція, тому вона і називається поліція, що вона озброєна спеціальними засобами, засобами примусу, засобами часткового обмеження конституційних прав особи.
От в цій частині запропонована більш широка лінійка спеціальних засобів, і вона виписана так описово, інколи декларативно-описово. Тому сама їх практика застосування, вона буде дуже різноманітна. І я думаю, що доведеться ще чимало повертатися до питання, а в яких же межах має поліція реалізовувати свої повноваження. Ну, наприклад, якщо в цьому законі передбачено як спеціальний засіб проникнення до житла громадян, саме це проникнення. От я не хотів би жити в країні, я вже з цього приводу наголошував, що правоохоронна система мала повноваження проникати в житло громадян. Тобто має бути абсолютно, скажімо, такий чіткий характер взаємодії, який ґрунтується на тому, що житло гарантовано захищено, але якщо правоохоронна система приходить до вас, в ваше житло, в неї в руках має бути ордер. І в неї в руках має бути дозвіл судді на проведення таких засобів. Практика буде вимагати якоїсь дії. І по тому, як реалізовується в нас практика, в тому числі те ж право Корбана можна згадати, коли суд випускає особу і тут же цю ж особу упаковують. Да? От, це практичне підтвердження того, як реалізуються повноваження правоохоронних органів. І я передбачаю, прогнозую, що нові спеціальні засоби теж пройдуть певний час відшліфування, причому в бік наступу на конституційні права особи. Тобто пріоритетним буде інтерес поліції, інтерес правоохоронний, а вже громадянам дадуть право відстоювати своє право в суді і в судах доводити, що по відношенню до них поступили не зовсім законно. Якщо в країні стан, за яким через день заявляється, що всі судді погані і ми всіх суддів звільнимо, то апріорі за таких умов не можуть поліцейські отримати надмірні повноваження, тому що тоді суспільство залишається без захисту. Відповідно, з усією повагою до пана Авакова, давайте поступово і проводити реформу поліції, але не забувати про те, що основним стовпом і захисту прав і свобод громадян і твердості правової системи, а відповідно і нашого економічного розвитку, є належна незалежна судова влада. Судова влада, яка добре розуміє, що вона захищає право. І в контексті нової поліції, згадуючи про судову владу, я з впевненістю і професійно можу сказати, що ми станом на сьогодні формально маємо інститут слідчих суддів. Тобто це судді, які вступають в дію якраз в період роботи поліції, в період розслідувань, в період затримань, в період проведення обшуків, накладання арешту на майно. В цій частині цей інститут слідчих суддів в Україні не працює. Цей інститут слідчих суддів, кого потрібно, арештовує, в кого потрібно, проводять обшуки, в кого потрібно, арештовують рахунки, майно і таке інше, і таке інше. Якщо за цих умов ще надати презумпцію правомірності поліцейському, ну тоді треба знову йти на Майдан. Одним із прагнень суспільства є не лише стати багатим, але й стати справедливим. Це прагнення до справедливості, до справедливого правосуддя, до належної поліції. Це вічне прагнення будь-якого народу. І не треба виходити із того, що дуже легко це зробити. Тобто для цього потрібні серйозні зусилля, професійна робота і хороша політична підтримка, а не політичні піар-акції.